8 на годиннику. Свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. Вітаю. Ситуація з аварійним каналізаційним колектором отримала статус надзвичайної. Про це 14 травня в ході робочого засідання повідомив начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області Максим Грицаєнко. Попередня надзвичайна ситуація класифікована місцевого рівня. А далі вже буде визначати експертна комісія. Ну, надзвичайна ситуація зареєстрована. Миколаївводоканалу виділили 2 мільйони гривень. Втім, аби ліквідувати аварію та її наслідки, треба ще 17. 2 мільйони – це ті кошти, які були виділені для ліквідації, для негайної ліквідації. Цих коштів недостатньо для того, щоб усунути проблему не частково, а один раз і назавжди. Перепоною для виділення коштів стали проблеми з документами. Фінансувати комунальне підприємство збираються з різних бюджетів. Раніше було простіше. Раніше було достатньо протоколу комісії ТПНС, рішення міськради, і можна було одразу вибирати підрядника. Ніяких тендерів, без конкурсів раніше не було прозоро цієї системи. А поки у місті шукають гроші на ремонт та розбираються з документами, жителі провулку суднобудівників, де обвалився колектор, живуть поруч із розритою ямою і скаржаться на неприємний запах. Квартирку ми відчинити не можемо, дихати нічим, ні на вулицю вийти, ні двері відчинити. І це все жарюка. Все це літо так буде. У мене онуку 3 місяці, ми його на вулицю не виносимо. А як його винести? Повністю завершити ремонт на проблемній ділянці обіцяють за 3 місяці після того, як до Миколаївводоканалу надійдуть кошти. Наталя Забазнова, Юлія Пускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському апеляційному суді вирішували долю Олексія Казимирова. Це була друга спроба провести засідання. 11 травня засідання так і не розпочалось. В цьому залі колегія суддів апеляційного суду прийме остаточне рішення, чи залишиться Олексій Казимиров в СІЗО, чи піде додому під домашній арешт. Поки чекали на суддівську колегію, виникла суперечка між присутніми в залі активістами та матір'ю затриманого. Клітка, де мав знаходитись Олексій Казимиров, порожня. Затриманого не привезли. Суддя Оксана Куценко оголосила, що й клопотання не брати участь у засіданні від Казимирова суд не отримував. Засідання розпочалось. Сторона захисту надала квитанцію про сплату 205 тисяч у травні 2018-го, компенсації постраждалим ще за вироком суду 7-річної давнини. Адвокат Вікторія Жосан наполягала, що її підзахисний вважав, що в якості компенсації буде його автівка. Необхідно зазначити, що вказаний автомобіль, транспортний засіб Mercedes-Benz, який зник зі спеціального майданчику, належить третій особі Горошко Вірі Миколаївні. І ніякого відношення до Казимирова вказаний транспортний засіб не має. Тому виникає питання, яким чином Казимиров сподівався через вказаний транспортний засіб, який не належить йому на праві власності, здійснити відшкодування. Надані адвокатами і посвідчення інваліда третьої групи. Також я прошу долучити до матеріалів справи ксерокопії з інвалідного свідоцтва Казимирова і копію довідки МСЕК, оскільки у своїй ухвалі суд першої інстанції посилається на те, що не підтверджена інвалідність. Судом першої інстанції це все було в режим онлайні розглянуто. Надавалась така завірена, надавалась для огляду оригінал. Тут чітко вказано те, що Казимиров отримує з 28 лютого 2018 року, коли у нього закінчилась друга група інвалідності, є інвалідом третьої групи. На ці документи прокуратура надала документовані заперечення. В матеріалах судової справи та клопотання міститься відповідь уповноваженого органу управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації датованого 29 березня 2018 року про те, що у Казимирова не підтверджена друга група інвалідності.
оскільки висновки фахівців з цього приводу різняться, та йому було запропоновано здійснити обстеження в клініці, яка не знаходиться на території Миколаївської області. Водночас Казиміров від зазначеного обстеження категорично відмовився, а за направленням на дообстеження він не з'явився. Вказала прокурор на те, що діагнози постійно різняться. Колегія суддів, заслухавши клопотання і текст апеляції, оголосила перерву до 18 травня. Причина – судді беруть участь в інших засіданнях. Нагадаємо, Центральним районним судом Олексію Казимірову було обрано запобіжний захід тримання під вартою. У слідчому ізоляторі він перебуває з 5 травня. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Такими були новини на цю годину, а наступний випуск дивіться о 8:30. Залишайтесь з нами.